Звинувачували у плагіаті та зв'язках із партією регіонів. Сергій Шкарлет йде з посади міністра освіти і науки України. Відповідну заяву власноруч написану політиком опублікував голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. В документі освітянин примудрився зробити помилку у власному прізвищі. Як танцював, так і вклонився. Керував українською освітою Сергій Шкарлет з 2020-го. Його призначення на посаду супроводжувалося протестами студентів, які вимагали його негайного відсторонення. Йому згадували зв'язки із партією регіонів та звинувачували у плагіаті в наукових роботах. Сам високопосадовець увесь час наполягав, що це неправда. Подав позов до суду на Нацагентство з питань забезпечення якості освіти, а його міністерство позбавило установу незалежного статусу. Плагіат є плагіат, що під час війни, що під час там мирного часу. Можливо, це запитання треба не мені задати про відповіді. В мене, я ще раз, я завжди казав і кажу, що в мене плагіату немає, про це два рішення суду є в підтвердженні цього. За час керівництва Сергій Шкарлет фігурував у кількох гучних скандалах. Спочатку міністерство планувало реорганізувати директорати, які створили за підтримки Євросоюзу. У вересні 2020-го він хотів призначити батькові Володимира Зеленського наукову пенсію. Ініціативу не підтримали. А в лютому 2022-го урядовець потрапив під шквал критики після того, як МОН оголосило новий конкурс на посаду президента Києво-Могилянської академії. З вимогою відставки посадовця студенти вийшли на акції протесту. Якщо міністр продовжує наступати на студентські і освітянські права, ми повинні сказати цьому рішуче ні. Найімовірніше, новим міністром освіти стане директор Малої академії наук Оксен Лісовий. Спочатку повномасштабного вторгнення він долучився до війська як доброволець 95-ї бригади десантно-штурмових військ. Нардеп від «Слуги народу» Роман Грищук повідомив, напередодні члени фракції зустрілися із майбутнім очільником МОНу. Враження від кандидата максимально позитивні. Він готовий класти свою репутацію, своє добре ім'я на те, що щоб в майбутньому освіта була гарна. Тому що те, що освіта – це не та сфера, де ти можеш показати результати за 100 днів. Інші урядовці вирішили не ризикувати і подали вже друковані заяви на звільнення. Міністр зі стратегічних галузей промисловості Павло Рябікін у кабмінівське крісло пересів із Митницького, в якій і досі процвітає хабарництво. Його, імовірно, призначать послом у Китай, де нині немає українського представника. Замінить його Олександр Камишин, колишній очільник «Укрзалізниці». Їм дуже важливо мати неформальні контакти в українському внутрішньополітичному середовищі, а також бізнес-середовищі. І для цього завжди підбирають людину, яка має великий досвід, яка працювала на багатьох посадах і яка завершила свою поточну кар'єру на рівні міністра. Третій із когорти звільнених – Михайло Федоров. Наймолодшого урядовця в історії України важко звинуватити у бездіяльності. Він вже піднявся до позиції віце-прем'єра і міністра цифрової трансформації. З ним не прощаються. Заява про звільнення – лише формальність. Його повноваження планують розширити і на сферу освіти. Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини, 33 канал.